сорт озимої пшениці ЛГ Нарі, можна сказати, новинка, знаходиться в ексклюзиві в компанії Вітагра. Сорт має середньоранню групу стиглості і має походження нашої селекційної платформи з Чехії. Тобто, які є особливості в даного сорту? Він є такий середньорослий, середньоранній, і на відміну від здатності формувати високі показники врожайності, цей сорт ще дає високі якісні показники. Тобто, врожайність ми отримали, здали, отримали прибуток, плюс ще отримали надбавку за якісні його показники. Це переважно сорт А-класу, тобто дуже часто ми можемо збирати перший-другий клас по цьому сорту, навіть, відповідно, отримувати ще додатковий прибуток. Які в нього особливості вирощування? Він пластичний до термінів посіву, ми можемо його висівати як середньоранні, середньопізні. Норма висіву від 3,5 до 4,5 мільйонів насінин на 1 гектар. З точки зору хвороб, дуже високі показники стійкості до основних хвороб. Це є фузаріоз, це є септоріоз, да, це є стійкість дуже висока до вилягання, тому сорт дійсно вартий уваги. Звертайте на нього увагу, звертайтесь до наших представників, до представників Вітагра. Вони вам його покажуть в демонстраційних посівах, в товарних посівах, можливо, на ділянках розмноження. Сорт LG NRE від компанії Limagrain в ексклюзиві в компанії Вітагра.